Продаж пального тільки легально. Аби уникнути несанкціонованого відпуску усіх видів палива, стратегічного продукту, особливо під час воєнного стану, податківці краю контролюють суб'єкти господарювання, які мають на це право. Контроль проходить два етапи. Перший етап – це робота з інформаційними системами Державної податкової служби, де перевіряються обсяги придбаного пального, реалізованого залишки пального, перевіряється податкова звітність, подана суб'єктам господарювання. Другий етап – це вже саме перевірки, фактичні перевірки у разі наявності підстав для проведення перевірок згідно податкового законодавства. Без попередження про перевірку податківці виїжджають на об'єкт. Найчастіше це АЗС краю. Що ми контролюємо? Наявність ліцензій, дозвільних документів, обладнання заправок засобами вимірювальної техніки, тобто рівнемірні лічильники, витратомірні лічильники, все, що обліковує рух пального по АЗСах. В цьому році, враховуючи і воєнний стан, і мораторії, проведено 81 перевірку таких суб'єктів. За результатами перевірки застосовано штрафних санкцій 500 000. Відсутність обладнання здебільшого засобів вимірювальної техніки або ж без повірки у Держстандарт метрології, а також неподання щодобових довідок про залишок пального – такі найтиповіші порушення на закарпатських заправках фіксують податківці. Нелегальних заправок на сьогодні в Закарпатті немає. В минулих роках до нас зверталися Асоціація платників податків, скарги громадян, і проведеною роботою, застосованими санкціями, на сьогодні цей бізнес в основному легалізований, нелегальних заправок немає. І мали місце у Закарпатті випадки перепродажу. Олександр Ковш каже, про несанкціонований відпуск пального повідомлень до податкової служби краю не надходило. Це хтось собі купив і поніс продав. Ну, такого кожного ми зловити не можемо. Але ви це теж перевіряєте? Такі? Якщо в нас є інформація податкова, ми змушені зреагувати на такий факт. Ну, тоді ажіотаж був, це ж було страшно. Люди шукали пальне, де тільки могли. При виявленні таких фактів застосовується штраф в розмірі 250 тисяч гривень. А якщо не суб'єкт, то складається протокол про здійснення діяльності без реєстрації господарської діяльності. А з 29 жовтня 2022 року в Україні набули чинності зміни до Кодексу України про адміністративні правопорушення щодо посилення відповідальності за незаконну торгівлю пальним. З'явилася нова стаття, це 161 значком прим. 1. Вона передбачає відповідальність за наступні дії. Це оптова, тобто гуртова чи роздільна торгівля пальним. При відсутності відповідного дозволу на торгівлю, відповідної ліцензії, а також якщо це не здійснює суб'єкт господарської діяльності, тому що має бути основа закону зареєстрований як приватний підприємець в реєстрі або як юридична особа. В такому випадку є відповідальність, вона складається від 17 до 34 тисяч гривень з конфіскацією самого пального, транспортних засобів, обладнання, ремоненту і виручених коштів чи інших цінностей. Дана норма, вона вкрай є необхідна військовий час, оскільки в зв'язку з тим, що був ажіотаж по пальному, то були так звані ділки, які без реєстрації на таких заправках, званих лівих, да, в народі, реалізували з будинків, із автотранспорту на вулиці і розливали пальне і продали. Тому воно є правомірне, є справедливо і воно є таким, яке відповідає умовам дійсності військовий час. Податківці звертаються до краян інформувати про випадки реалізації пального з порушенням вимог чинного законодавства, аби вжити контрольно-перевірочні заходи. Для детального та якісного розгляду звернень за можливості зазначити локацію, назву та інші важливі дані про суб'єкт господарювання.